У Польщі заявили, що Україна програє, а Європа має готуватися до війни. З'явилося нове припущення щодо втрат України на полі бою. Рахують в мільйонах. Прямо зараз розкажемо, чи буде ця війна затяжною, чи вже скоро Путін піде на Євросоюз. Друзі, це «Фабрика новини» і мене звати Анастасія Федір. Починаємо. Колишній начальник Генштабу Польщі зробив гучну заяву про втрати України на війні та спрогнозував для нас невтішне майбутнє. Раймут Айджеджак поділився своїм неоднозначним поглядом. До речі, пишіть в коментарях, як ви ставитесь до таких тез. Екс-голова польського Генштабу стверджує, що втрати України потрібно рахувати в мільйонах, а не сотнями тисяч. Цитую. Не вистачає більше 10 мільйонів людей. За моїми оцінками, втрати мають обчислюватись мільйонами, а не сотнями тисяч. Україна не має ресурсів, нема кому воювати. Українці програють цю війну, заявив Айджеджак в інтерв'ю польському виданню. На доказ своїх слів він згадав проблеми, пов'язані з мобілізацією та постачанням техніки для Збройних сил України. Генерал вважає, що зміна головнокомандувача не могла виправити ситуацію докорінно. Цитую. На війні чудес не буває. У генерала Сирського ті ж дилеми, що й у генерала Залужного. Виявилося, що йому довелося вивести війська і упорядкувати лінію фронту. Усі проблеми, які були у Залужного, залишилися. Кінець цитати. Крім всього, що казав Айджеджак, генерал ще й попередив, що Польщі потрібно готуватися до війни з Росією, яка може початися через 2-3 або 5 років. Натомість міністр закордонних справ Туреччини допускає, що війна Росії проти України може завершитись вже в наступному році. Хакан Фідан заявив, що Анкара не вірить у те, що війна може закінчитись у 24-му, але він наголосив, що вона вже перетворилась на війну на виснаження, і обидві сторони зазнають великих втрат. Цитую. Існує ризик поширення війни на весь регіон. Поширення спочатку починається з розмов, а потім переходить у дії. Європа має бути більше стурбована ситуацією в Україні, ніж ми. Кінець цитати. Європа, в принципі, теж стурбована. Голова Ради ЄС Шарль Мішель закликав своїх колег готуватися до війни. Він наголосив на тому, що саме зараз Європі необхідно зміцнити свою обороноздатність і перейти в режим воєнної економіки. Цитую. Якщо ми не отримаємо правильної реакції ЄС і не надамо Україні достатньої підтримки, щоб зупинити Росію, ми будемо наступними. Тому ми повинні бути готовими до оборони і перейти до режиму економіки війни. Якщо ми хочемо миру, ми повинні готуватися до війни. Кінець цитати. Президент Чехії Петр Павел у свою чергу попередив, що Захід вже зробив помилки, через які повномасштабне вторгнення Росії в Україну стало взагалі можливим. Він зазначив, що причиною цього є те, що країни Заходу думали, що війна в Європі більше неможлива, та повністю проігнорували всі знаки, які передували вторгненню. Нещодавно на тлі усіх непорозумінь і скандальних заяв про це говорив і президент Франції Еммануель Макрон. Він заявив, що Євросоюз повинен готуватися до війни, якщо хоче миру. Оскільки перемога Росії в Україні знизить довіру до них до нульового рівня. І тоді війна може поширитись по всій Європі. Аналітики Інституту вивчення війни вважають, що Путін намагається використати свою рекордну перемогу на президентських так званих виборах як привід для затяжної війни. Нібито зараз все в Росії свідчить про те, що підтримка Путіна і єдність в Ерефії – на найвищому рівні. Саме для створення такої ілюзії Кремль і працював над високою явкою і вимагав не менше 80% за диктатора. Нещодавно розвідка Естонії заявила, що Росія вже готується до наступної війни тепер з країнами НАТО. І за їхніми даними, це можливо вже в наступні 10 років. За їхніми словами, Путіну таки вдалося перевести економіку своєї країни на воєнні рейки. Гендиректор Служби зовнішньої розвідки Естонії Кау Поросін зауважив, що російські воєначальники навчилися на помилках початкових етапів війни з Україною та швидко адаптуються. Що ж, якої думки ви? Чи вірите в мільйонні втрати українців на полі бою та в те, що Росія має силу напасти і вести війну з усією Європою? Пишіть в коментарях, що думаєте ви з цього приводу. Не забувайте ставити вподобайки і до зустрічі!